Нищівний циклон Борис продовжує лютувати центральною та східною Європою. Через потужні зливи місцеві річки вийшли з берегів і спричинили масштабні повені. Найбільше потерпають Чехія, Румунія, Польща та Австрія. За вихідні кількість загиблих там зросла до 15. Є зниклі безвісті. Більше про велику воду в Європі – далі у сюжеті. Через циклон Борис на північному сході Чехії вже випала тримісячна норма опадів. І це лише за три дні. Одна людина потонула поблизу міста Брунталь. Семеро зникли безвісти. Без світла понад 100 тисяч домогосподарств. У місті Острава вимушено закрили електростанцію, а ще два хімічні заводи. У деяких частинах країни і досі тривають зливи. Тож рівень води в тамтешніх річках надалі підійматиметься. А там, де велика вода вже пішла, місцеві оглядають наслідки стихії. Ця повінь однозначно гірша за ту, що була в 1997 році. Тут вулицею мчав потік води за вишки 2 метри. Я бачив такий великий вир, що підточував мій будинок. Хто знає, чим це закінчиться, чи треба буде його зносити, чи ні. По вулиці також пливли багато-багато знищених машин. Це жахливо, у людей буде багато роботи, щоб відновити це все. Зараз не працюють телефони, немає питної води, світла. Це дуже важко. Щонайменше шестеро загиблих у Румунії. На південному сході країни затоплено десятки населених пунктів. Більшість автошляхів заблоковано. Подекуди стихія призвела до забруднення колодязів. У румунському Мінохорони здоров'я попереджають про ризик зараження гепатитом А та радять дезінфікувати воду перед вживанням. Під час дощу, ось поруч стара річка в долині Імбру, вся вода прийшла відразу. Ми прокинулися і побігли на горище. Наш будинок залило повністю. Нічого не залишилося. Ані шафи, ані одягу, ані голки навіть. Вода повалила стіни будинку і все винесло. Плиту, пральну машину, холодильник. Загинули кури, кролі. Нічого більше немає. У Польщі через стихію вже евакуювали тисячі людей. У багатьох частинах країни паралізовано залізничний рух, пошкоджено дороги. Через прорив дамби затопили міста Ниса та Строне-Шльонське. Раніше під водою опинилися Клоцкот та Глухолази. Щонайменше четверо людей загинуло. В Україні оголосили стан стихійного лиха. У польському уряді на подолання наслідків циклону вже виділили 1 мільярд злотих. Це 260 мільйонів доларів. Затоплено підвали, там, де містилась хірургічна клініка та склади. Зараз кожен намагається рятувати, що може. Надзвичайну ситуацію оголосили і в Австрії. Там серед загиблих двоєлітніх людей та рятувальник. Рівень води зростає у Баварії. Утім, як заявляє тамтешня влада, ситуація в регіоні під контролем. В Угорщині укріплюють береги мішками з піском. Будапешт очікує на найбільшу повінь десятиліття, заявив мер угорської столиці. Тим часом Київ запропонував постраждалим країнам Європи відправити на допомогу свої підрозділи ДСНС, а також необхідне обладнання. Євген Бригар, Катерина Кравець, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.